Доброго ранку! На годиннику 7.30, тож ми розпочинаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до подій. На головній площі міста відбувся благодійний ярмарок. Всі виручені кошти підуть на лікування 9-місячного Анатолія Мойсеєнка. Сам хлопчик із Врадіївки, сліпий. І хоча лікарі в Дніпрі погодились зробити операцію безкоштовно, але потрібно ще 22 тисячі на імплант і рідохрусталикої діафрагми ока та кератопластику. Це тільки за імпланти, тому що сама операція безкоштовно в Дніпрі буде відбуватись. Лікарі, дякувати Богу, погодились, аби зробити дитині безкоштовну операцію. Він народився і внаслідок пологової травми творилося це, проте є великі шанси, аби він зміг бачити. Для цього потрібно зробити операцію по пересадці роговиці і радужки. І збираємо от зараз цю необхідну суму на операцію. Миколаївські волонтери та просто небайдужі люди радо відгукнулись допомогти Анатолію. Понад 50 миколаївців доклали чимало зусиль. Випікали печиво, майстрували поробки та організували майстер-клас. Мар'яна Цимбал навчала дітей розфарбовувати розмальовки на незвичній основі. Ми малюємо розкраски на основі текстурної пасти. Ну, це дуже цікава техніка і дітям вона дуже подобається. Ми наносимо текстурну пасту, а далі діти розмальовують гуашкою потім оці малюночки. Воно є, для мене це важливе питання, тому що ми маємо допомагати. Ми маємо жити так, щоб приносити якусь користь. Серед волонтерів і 12-річний Ян Скачков. Хлопець варив мило, аби назбирати гроші на лікування 9-місячного Анатолія. Розповідає, про ярмарок дізнався через соціальні мережі і не зміг залишитись осторонь. Я допомагаю тим дітям, тому що якщо я допомагаю тим дітям, то я роблю добре для всієї України. І якщо Україна буде добре, то для всіх буде краще в ній жити. Я розумію, що цим дітям важко і я хочу їм хоч як-то допомогти. Під час ярмарку волонтери змогли зібрати понад 14 тисяч. Ще 5,5 тисяч назбирали трохи раніше. Загалом 19,5 тисяч гривень, завдяки яким хлопчик зможе побачити світ. Євгенія Голубова, Артем Болібов, телевізійні новини Миколаївщини. Хоча Великдень і канонічне релігійне свято, кожен українець відзначає його по-своєму. Що робили миколаївці у святкові вихідні, дізнавалась Вікторія Чернявська. Ганна вийшла на традиційну прогулянку зі своїм маленьким сином. Жінка розповідає, у них в родині на це свято вдома не сидять. Це дуже світле свято. Ми завжди намагаємося разом з родиною зустрічати. Кожен Великдень ми йдемо на сніданок до бабусі після церкви. Звісно, це найкраще, одне з найулюбленіших свят, звісно. Шестирічна Жміла разом з батьком після церкви прийшли до дитячого містечка Казка. Тут найбільше дівчинку захоплює абеткова забавка. Треба дитину навчити, хай всі вчаться читати. Якщо їм будуть купувати абетку, вони вивчать. І навіть англійську треба вчити, і українську, і італійську. Бажаю щастя та слухняності. Також містом прогулюється багато тих, хто взагалі не святкує Великдень. Люди просто користуються можливістю побути у вихідні разом із родиною. Ніяк не проходить. Ніяк не проходить. Ось вибралися із дитиною, приїхали доньку зустріти з онуком і гуляємо з ними. Ось і всі свята. Де погода дозволяє гарно відпочити, туди йдемо. Ось налаштовує покататись на машинках та полазити по різним атракціонам. Туди і йдемо. Миколаїв – місто мультикультурне та багатонаціональне, тому на вулицях можна зустріти і тих, чиї релігійні традиції відрізняються. Так, наприклад, для подружжя Балуєвих сьогодні просто звичайний вихідний, оскільки відзначали вони тиждень тому, але інше – старозавітне єврейське свято – Песах. Ножка бараня. Ніжка бараняча, баранячої не було, була куряча, картопля смажена, ну і все дуже гарно і смачно. Прославляли Бога, співали пісні, поклонялись йому. Було нас десь людей 50. Великодньому дню радіють і поціновувачі далекої індійської культури. Жартують, для них кожен день свято. Хоча хлопці і моляться Крішні, православні традиції поважають та підтримують. Вони не зважають, з якого приводу вони збираються, чи то Великодень, чи ще якесь друге християнське свято. Вони просто збираються співати для того, щоб зробити це свято більш досконалим. Тобто, ми, як люди, розкриваємось, наша душа розкривається, коли ми танцюємо і співаємо.
Хоча святкують усі по-різному, на Великдень люди намагаються бажати один одному світла та добра. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:00. Не перемикайтесь.